Вітань до Дня Незалежності України. 25 років спілка художньої обласної організації України. Приблизно до 100 виставок зробила за всі ці роки. Також приблизно біля 100 виставок було організовано авторські виставки з іменницями. Біля 30 виставок було організованих з міжнародним проєктом, регіональним проєктом і всеукраїнські виставки. На сьогодні ми представили, вже сказано, приблизно 120 робіт. Всі види прозатворчого мистецтва. Скульптура, живопис, графіка, декоративно-вжиткове мистецтво. Є молоді таланти, де теж достойно представлено в цьому залі. Спілка, як і вся держава, переживає різні періоди свого становлення. Також зараз ми по-своєму відзеркалюємо в своїй творчості, своїм життям все те, що відбувається в державі, в своїх роботах, в своїх поступках. Зараз наше завдання, щоб ми жили прозоро, щоб ми чесно, вимогами перед своїми дітьми, перед громадськістю, перед колегами. І на сьогодні я хотів би також долучитись до привітання. Управлінням спілки вирішили нагородити грантами. Таких митців. Петрощук Генда, Оксана Яківна. Художніх творів вам внесок розвитку українського мистецтва з нагоди найстатичної незалежності України. Голова Чернецької обласної ради митця. Чи є у вас Петрощук Генда? Ковалюк Степан Васильович. За моторичну сумлінну працю за створення художніх творів Гомі Несок розвитку українського мистецтва з нагоди найстатичної незалежності України. Голова Чернецької обласної ради митця.